Шалом і ласкаво просимо на програму «Ве'хавта Ізраїль», що єврейською означає «Полюбіть Ізраїль». Я сподіваюся, що ви залишитеся з нами наступні 30 хвилин, і наш учитель доктор Барух поділиться своїм роз'яснювальним вченням Біблії. Доктор Барух – старший лектор в Інституті Зера Авраам, розташованому в Ізраїлі. Всі курси в інституті викладаються на івриті, і доктор Барух із задоволенням поділиться своїм щотижневим вченням англійською. Щоб більше довідатися про нашу роботу в Ізраїлі, будь ласка, відвідайте наш сайт loveisrael.org. А зараз доктор Барух із сьогоднішнім уроком. Заповіти важливі у письмі. Кожен з них. І один з них, про який ми схильні забувати, це шлюбний заповіт. Боже Слово ясно навчає, що коли ви входите в шлюбні взаємини, ви входите в заповіт. У заповіт між чоловіком та жінкою і Богом. І ми бачимо, що шлюбний заповіт важливий з низки причин. Один з них, що Бог використовує шлюбний заповіт символічно, щоб казати про свої взаємини з Ізраїлем. Що Ізраїль – дружина Бога. Схожим чином, ми бачимо у Новому Заповіті, що Месія Єшуа, і я кажу про Ісуса Христа, письмо каже, що Він наречений, а віруючі, Його учні, збори відкуплених, церква – це наречена. Отже, знову і знову ми бачимо в письмі, як у Старому, так і в Новому Заповіті, що шлюб стверджується значним чином. Отже, якщо ми чутливі до Святого Духа, якщо ми хочемо бути слухняними Божим шляхам, якщо ми вступили у цей шлюб, нам необхідно визнавати його як заповіт, і нам необхідно розуміти, що наші шлюбні взаємини відкривають істину щодо нашої віри в Бога та нашої присвяти Йому. Інакше кажучи, шлюб – це свідчення, і необхідно, щоб нас дуже турбувало, яким свідченням є наш шлюб у житті інших людей. Отже, з цими словами, візьміть свою Біблію і подивіться разом зі мною Євангелію від Матвія, 19 розділ. Євангелія від Матвія, 19 розділ. Ця частина письма, зауважте, як вона починається. Ми читаємо в першому вірші. І сталося, як Єшуа закінчив ці слова. Це означає, що нам треба пам'ятати, про що він казав. І усі ці слова ми можемо узагальнити одним словом. І це слово – царство. Він казав про Боже царство. І тільки коли ви зацікавлені в Божому царстві, коли ви маєте палке бажання, ви присвячені Божому царству, і ви будете в Божому царстві через свою віру, тоді і тільки тоді ви прагнутимете, підкорятиметеся, покладатиметеся на Святого Духа для того, щоб ваш шлюб був воістину побожним свідченням, таким, який бажаний Богові, таким, який проявляє любов Бога, присвяту Богові того часу, як ви демонструєте це своєму партнерові. Якщо ви чоловік, як ви демонструєте це своїй дружині? Якщо ви дружина, як ви демонструєте цю любов, цю присвяту своєму чоловікові? І ми робимо це просто, бо Бог велить. Нас більше цікавить, щоб наш шлюб був побожним свідченням того, чи будемо ми радісні, чи буде шлюб завжди приємний для нас, чи матимемо ми його довгий час чи ні. Бо коли ми будемо вірними велінням щодо шлюбних зобов'язань, коли ми будемо вірними їм, Бог діятиме. Іноді Він працюватиме над нашим партнером. В інших випадках Він змінює нас, для того, щоб двоє, як ми побачимо, стали одним. А один часто, дуже часто,
Це слово у письмі стосується Бога. Щоб нам проявляти Бога в нашому житті, у нашому шлюбі. Отже, ми будемо насправді присвячені цьому, якщо тільки наш розум налаштований на царство. Ще раз подивіться перший вірш. І сталося, як Єшуа закінчив ці слова, то він вирушив із Галілеї, або залишив Галілею, і прибув до країни, в оригіналі слово стоїть у множині, і прибув до країни юдейської, на той бік Йордану. Ось що мається на увазі словами «на той бік Йордану». Ця область саме там, де були Содом та Гомора. Це те місце, на яке Бог вилив унікальним потужним чином свій гнів на людей, які не перебували в Його Слові, які зневажали дар особливого союзу та взаєминами чоловіка та жінки у шлюбному союзі. Ці люди, мешканці Содому та Гомори, були у гріху. І цей гріх Бог називає гидотою. Це було тим, що Бог ненавидить, і тому на них упав Божий суд. Ось чому письмо каже нам, що Єшуа пішов саме в те місце, щоб провести цю дискусію, про яку ми казатимемо в цьому уривку письма. Отже, він пішов до країни юдейської, цього південного царства, на тому боці Йордану. І подивіться другий вірш. Нам тут сказано, а за ним пішла безліч народу, не всього лише одна юрба, а безліч людей. Багато юрб пішли за ним. І що він зробив? Тут сказано, і він уздоровив їх тут. Чому останнє слово у біблійному тексті таке важливе? І він уздоровив їх тут. У місті, куди впав суд, він також зцілив. І ми бачимо, що суд може мати зцілювальний ефект у житті людини. Що я цим маю на увазі? Якщо ви пам'ятаєте, що Бог є Богом суду, що Він карає гріх та неслухняність, якщо ви насправді вірите в Бога, який судитиме, цей факт, ця реальність принесе зміну у ваше життя. Ви будете чутливішими до догоди, слухняності, підпорядкування Йому, роблячи те, що Він велить нам робити. І це найголовніше в шлюбі. Якщо я не буду чутливим до слів Бога, Його настанов, я не буду вірним своєму партнерові, своєму чоловікові, своїй дружині. І тому через неслухняність, якщо я неслухняний, якщо я недобрий, невірний, неслухняний Його настановам, то я йду в напрямку суду. І ця місцевість нагадує нам про те, що Бог судить гріх, і Він судить його суворо. Отже, вони прийшли туди, і Єшуа зцілив їх там. До нього прийшли фарисеї. І для чого вони прийшли до нього? Біблія каже, що вони прийшли для того, щоб випробувати його. І вжити тут слово означає не з метою чогось навчитися. Це не такий тест, який учитель дає його або її учням. А це спокуса з метою, щоб людина впала, спіткнулася, повелася неналежним чином. Вони випробували його, бо мали зовсім, зовсім інший настрій розуму. Чи бачите, вони догоджали людям, а не Месії. Єшуа хотів жити, поводитися так, щоб це шанувало його батька, і робив це в досконалості.
Він робив це як приклад для нас. Божий син приносив честь своєму батькові. І саме це і мають робити усі люди. Ми маємо шанувати батька, слухаючись його слова. Месія – досконалий приклад цього. У цьому місці письма ми дуже ясно бачимо, що ці фарисеї прийшли до нього в це місце для того, щоб випробувати його, буквально для того, щоб він упав. І вони казали йому, чи дозволено дружину свою відпускати, що означає розлучитися? Це ідіома. Чи дозволено дружину свою відпускати, тобто розлучитися з нею? З причини всякої, з будь-якого приводу. А це було б дуже популярно. Розумієте, багатьом людям це б сподобалося. Я можу просто припинити ці взаємини через причину, через яку я хочу. Але Боже Слово так не каже. І ось проблема. Згідно з тими традиціями старших, не згідно з Божим законом, не згідно з Божими заповідями, а згідно з традиціями мудреців, старших, таким був їхній погляд. І він був надзвичайно популярним у суспільстві, серед чоловічої частини суспільства. Їм це подобалося, і вони використовували її з метою тиску на своїх дружин. Чому? Що ж, це ставило її в досить уразливу позицію. А тому ця загроза використовувалася для маніпуляції жінкою, дружиною. А таке це не доброта, це не любов, це не характер Месії. Це не погляд людини, яка вірить у те, що Бог є Богом суду. Бо людину, яка так поводиться, Бог судитиме. Це не добра поведінка серед людей так чинити зі своєю дружиною. Як це жахливо, але такий погляд був популярним. І я мушу сказати вам ось що. Багато чого з того, що популярне сьогодні, навіть у місцевій громаді, у багатьох деномінаціях, це популярно, але образливо для Бога. Бог ненавидить такі речі, коли ми йдемо на компроміс щодо Його Слова. Отже, ми розглядаємо це місце письма. Вони поставили йому це запитання, намагаючись зробити так, щоб він або погодився з ними, і це дало б їм підтримку, або не погодився з ними, і це зробило б його дуже непопулярним. Запам'ятайте ось що. Божий син, Єшуа, Мінецрат, його ніколи не хвилювала популярність. І жодного справжнього Божого слугу ніколи не хвилює догода іншим. Ні, його мета, її мета – шанувати Бога, слухатися Його, жити так, як до вподоби Богові. Отже, зверніть увагу на те, що каже Єшуа у відповідь. Четвертий вірш. А він, тобто на противагу їхньому бажанню, а він – йдеться про Єшуа. У більшості англійських біблій цього немає, але в оригіналі стоїть визначений артикль, який стосується його. А він відповів і сказав, «Чи ви не читали?» Мається на увазі в Торі. Дуже часто, коли він каже, чи не читали ви, він каже про закон Мойсея. І, звичайно, те, що він скоро скаже, підтверджує це. Отже, він просто поставив запитання. Чи не читали ви, що? І знову те саме слово «той». Ось що робить письмо. Робить тут. Використовуючи грецький визначений артикль, спочатку щодо Єшуа, а потім щодо Бога Батька, то що воно робить? Показує єдність, що вони одне. Одне в цілях, одне в думках. Між ними не було відмінності. Ось чого навчав Месія.
Він навчав волі, мети, істини свого Небесного Батька. Отже, він каже, чи ви не читали, що той, хто створив споконвіку людей, створив їх чоловіком і жінкою? Саме так і сказано в книзі «Буття». Коли Бог створив Адама, першу людину, там сказано, що він створив Адама, чоловіка та жінку. І мета була показати в точності те, до чого ми підходимо. І ця єдність, яка відбувається між чоловіком та жінкою, і ось суспільство, культура, в якій ми живемо сьогодні, ніколи не були в такій плутанині, у такому бунті. Це жахливо. Це гидота, що такі країни, як Америка, підтримують одностатеві шлюби. Це гріховно. Це неправильно. І це наведе суд на таких людей та на суспільство, яке таке підтримує. І, по-перше, суду зазнають керівники, які підтримують це, та Верховний суд, який хибно стверджує, що це правильно. На жах, це вже в Конституції. Частина Конституції, що чоловік може одружуватися з чоловіком, а жінка – жінкою. І знов-таки, це гидота. Це зваба з глибин пекла. І якщо люди не встають і не кажуть, що це гидота, це означає, що вони хочуть догоджати людям, а не шанувати Бога. Ніколи, ніколи не турбуйтеся про наслідки. Завжди дбайте про те, щоб бути вірними Богові, а наслідки залишіть йому. Я засвоїв цей принцип, яка є великим благословінням у моєму житті. Я ніколи не зустрічався з ним, але я кажу про Чарльза Стенлі, який часто каже, довіртеся Богові, тобто слухайтеся Його, покладайтеся на Нього, а наслідки залишіть йому. Який чудовий принцип, і як він відповідає Божому Слову. Месія каже те саме, що й Біблія. Він завжди цитує письмо. Він каже, «Тому створив їх чоловіком і жінкою, і сказав, покине тому чоловік батька і матір, і пристане до дружини своєї, і стануть обоє вони одним тілом». Знов-таки, усе це ми бачимо. Усього цього навчає книга «Буття». І слово «пристане», якщо ви подивитеся це слово мовою оригіналу в книзі «Буття», це те саме слово, яке означає Божого слугу, який пристає до заповідей Бога. Отже, ми шануватимемо, і вчення ось у чому, ми шануватимемо Божі заповіді до такої самої міри, як ми шануємо шлюбний заповіт. Якщо ми не присвячені Божому Слову, ми не будемо присвячені слухняності шлюбному заповіту. І, на жаль, сьогодні ми бачимо, що в багатьох місцях поваги до шлюбного заповіту дедалі менше. І люди йдуть на компроміс для того, щоб погоджуватися зі світським поглядом, а не з Божим. Знову подивіться, у шостому вірші він каже, «Тому то немає вже двох, але одне тіло». То, що Бог, і це показує, що Бог – частина шлюбного заповіту. То, що Бог спарував, з'єднав, каже він, людина нехай не розлучає, не розділяє. Сьомий вірш. Вони кажуть йому, «А чому ж Мойсей заповів дати, і зверніть увагу на наступні два слова?» Наступне слово каже про значний документ. Яке тут грецьке слово? Від нього ми одержали наше слово «Біблія». Отже, цей документ – це свідчення. Це Біблія, але не Біблія в сенсі письма. Ідеться про документ великої важливості. І друге слово,
Вам треба вивчити його, оскільки це те саме слово, що і в другому розділі другого послання до Солунян, у третьому вірші «відступ». І також у книзі Дій 21:21, де Мойсея, пробачте, Павла, звинувачують у відступі від закону Мойсея, у деяких Бібліях сказано про цей відступ як про єресь. Таким чином, відступ — це коли ми відходимо від того, що добре. Про відступ Павло каже, наприклад, у другому посланні до Солунян, 2:3. Цей відступ від істини дасть поштовх до появи Антихриста. А чому це слово з'являється не лише тут, але також ми вперше бачимо його у Новому Заповіті, в Євангелії від Матвія 5:31, де воно використовується у такий самий спосіб, де сказано про свідчення, документ про розлучення. А чому воно використане там? Бо і в нашому вірші в Матвія 5:31 йдеться про те, що розлучення — це відступ від того, що добре, до того, що недобре. І ось послухайте уважно, що Єшуа, Ісус Назарета, ваш Господь та Спаситель, Бог серед нас. Що Він сказав із цього важливого питання? Отже, ми читаємо, вони запитали. Вони кажуть йому, а чому ж Мойсей заповів дати цій жінці листа розводового, буквально документ відступу, та й відпускати, розлучатися з нею? Восьмий вірш. Він каже їм, то за ваше жорстокосердя дозволив Мойсей відпускати дружин ваших, розлучатися з ними. Спочатку ж так не було. І слова «так не було» — головне дієслово «геоген». Що це за дієслово? Він каже про те, що було істинно в минулому, що істинно в сьогоденні і буде істинно в майбутньому. Йдеться про волю Бога від початку, про те, чого Він хоче, та що має бути стверджуване нами. Але наша жорстокосердість не дозволяє нам погоджуватися з Богом. Нам необхідно покаятися, нам необхідно стати новим створінням. Нам необхідний Христів розум, щоб бути здатними це зробити. Дев'ятий вірш. А я вам кажу, хто дружину відпустить свою, тобто розлучиться, і послухайте, не з причини перелюбу, це єдина причина. Не з причини перелюбу, і одружиться з іншою, той чинить перелюб. І хто одружиться з розведеною, з тією, яку відпустили, той чинить перелюб. Отже, дуже суворі слова щодо цього навчання про шлюб та розлучення. Розлучатися можна тільки за перелюб. А якщо жінка розлучена за перелюб, якщо хто одружиться з нею або вийде заміж за нього, та хто ж вийде заміж за розлученого, та теж зробивши так, учинить перелюб. Так каже Боже Слово. Десятий вірш. Учні говорять йому, коли справа така чоловіка із дружиною, якщо така причина, пробачте, справа, коли справа така чоловіка із дружиною, то не добре одружуватись. І зверніть увагу на його відповідь, 11-й вірш, а він їм відказав. Це слово вміщають не всі, але ті, кому дано. Ось що відкриває нам це місце письма. Є певні люди, які були унікально покликані не одружуватися. Одруження — це заповідь. Це добре. Але є такі. Письмо підтверджує це. Так каже і Павло. І Єшуа, і Павло, обоє вони кажуть. Є люди, яких покликав Бог. Він дав їм унікальне покликання — не одружуватися. Чому? Подивіться, що він каже в 11-му вірші.
А він їм відказав: «Це слово вміщають не всі, але ті, кому дано». Тут сказано: «Бо бувають скопці, що з утробища материнської народилися так. Є й скопці, що їх люди оскопили». Тут мова про те, що в певні часи люди були народжені бути євнухами. Ми про це скоро скажемо. Інші були зроблені євнухами людьми, зазвичай для того, щоб посісти престижне місце у владі, для того, щоб вони були цілком віддані цареві або іншій могутній людині і ніколи не мали зв'язку з жінкою. Так стояла справа. Він використовує приклади з суспільства. Він також каже: «І є скопці, що самі оскопили себе. Вони не одружуються. Але чому вони це роблять?» Тут сказано ось про що. Ми вже казали про них, кому було дано. І це ті, хто є євнухами, ніколи не були одружені. Чому? Зауважте, що тут сказано: «Ради Царства Небесного». Отже, деякі євнухи зробилися такими заради фінансового добробуту. Деяких зробили євнухами насильно. Але є й інші, не заради фінансового добробуту, не заради престижної посади, а заради, що каже письмо, але заради для Царства Небесного. Ось чому вони не одружилися. Для того, щоб цілком в усіх аспектах бути присвяченими Божим справам. І зверніть увагу на те, як завершується цей розділ твердженням про Боже Царство. Здається, що майже завжди, коли Месія навчає, на передньому плані того, що він каже, Боже Царство. І от це місце письма. Ним ми закінчимо сьогоднішнє заняття. Не кожен може прийняти, вмістити це. Хто може вмістити? Нехай вмістить. Отже, Месія каже тут про те, який важливий шлюб, але закінчує особливим покликанням до безшлюбності, для того, щоб служити унікальним чином у повній присвяті Божому Царству. Що шлюб, цей заповіт, не можна переоцінити. Такий він важливий. До зустрічі наступного тижня. Нехай Бог вас рясно поблагословить. Шалом з Ізраїля. Ми сподіваємося, що ви оціните сьогоднішнє послання і розділите його з іншими. Будь ласка, приєднуйтеся до нас щотижня о цій порі та на цьому каналі, або до нашої трансляції на loveisrael.org. Щоб більше довідатися про нас, будь ласка, відвідайте наш вебсайт loveisrael.org. Там ви знайдете статті та численні інші лекції вчителя Баруха. Це вчення є й у відеоформаті. Ви можете завантажити його або дивитися онлайн. До наступного тижня. Нехай Господь поблагословить вас через нашого Месію Єшуа, Ісуса. У вашому ходінні з ним. Шалом з Ізраїлем!